Днями до Мукачева завітали відомі тренери з кіокушинкан карате Андрій Щиголев, п'ятий дан, та Артем Сібільов, другий дан. Вони провели для юних каратистів відкрите тренування, майстер-клас. Розказали багато чого цікавого, нові моменти в карате, тому що ні одна діяльність не стоїть на місці, і все розвивається, і за цим потрібно слідити. І особливо це мероприятие важливе для дітей. Як ми в них заложимо все це ізначально, так вони далі з цим будуть двигатися. І тому ці мероприятия дуже важливі іменно для дітей в більшій степені. Розповідають, що такі зустрічі повинні бути, щоб тренери могли обмінюватись досвідом, а діти могли побачити різні техніки та різний підхід до роботи. Для дітей це буде дуже полезно. Один тренер – одно, другий – друге. І такими спільними зусиллями, спільною інформацією, підготовкою ми покажемо, що Мукачево – найсильніший город в Україні. І цьому буде зараз два поводи. Ми їдемо на чемпіонат України і на всеукраїнські турніри. Це вже буде март-апрель, ми активно готуємося відстоювати честь нашого города. Сьогодні дітей навчали найважливішому – дисципліні та азбуці карате. Сьогодні, ну, начало як азбука. Як починаємо вчити азбуку, потім вчимося читати. От приблизно те ж саме сьогодні. Тобто, найголовніше – ази, карате, начало. З чого починається карате? Основні поняття – дисципліна. Ну, тобто, як в будь-якій науці – з нуля. І цю науку дітки опанували дуже добре. Санкендачі означає це два передні кулаки, два передні кістки. Сейдзе означає сісти. Ос означає дякую. Каратисти кажуть, що неважливо, у якому віці людина приймає рішення займатися цим видом спорту. Головне, щоб рішення було свідомим. Починають люди тоді, коли приймають рішення. У нас є дитячі групи, які займаються з 5 років, а є взрослі, яким вже людям за 50. Тобто, тому люди і в 40, і в 50 років приходять. От, ісходя із цього і підхід. Там як маленьким, тут як взрослим. Ну, займаються люди, починають займатися тоді, коли приймають рішення. Юні каратисти обрали кіокушинкан карате свідомо, адже добре знають про переваги цього виду спорту. Тим, що тут можна витрачувати свою енергію і тратити на пользу. Чим саме приваблює цей спорт дітей та їх батьків, тренери добре розуміють. Родители сюда приводят, зная, что в киокушинкан карате на первом месте всегда дисциплина и воспитание. И родители дают с этой целью. Деткам нравятся другие моменты, что у них красивое кимоно, компания, они ездят на турниры, какие-то достижения появляются. Родителям по-своєму подобається, дітям по-своєму, але бажаючих займатися спортом достатньо багато. Восьмирічна Сніжана займається карате вже 3 роки і є яскравим прикладом того, що дівчата не менш сильні. Розповідає нам, які пояси можна здобути в карате. Ми сьогодні розминалися і робили техніку. Є оранжеві, є чорні, є коричневі, є зелені, є жовті. Найменший білий пояс. Тренери кажуть, що цей вид спорту популяризується по всій Україні. З кожним роком все більше і більше дітей, взрослих займається. От. Так що розвиття дуже великими шагами по всій країні. Спорт – це сила, і кожен може обрати той його вид, який йому до вподоби. Неважно, це буде карате, бокс, волейбол, футбол. Головне, щоб діти займалися спортом. Це найголовніше.